Ми з вами знаходимося на території ліцею, де вчилися діти, діти з усієї області, з наших міст, діти переселенців, діти загиблих військовослужбовців. Просто вчились діти. І сюди прилетіло на територію 5 великих ракет, які зруйнували учбовий заклад майже вщент. От за моєю спиною один із корпусів, біля якого розірвалася ракета. І слава Богу, що не було навчального року безпосередньо, не було дітей. На щастя, взагалі нікого в цьому навчальному закладі немає, окрім охорони і керівництва, яке дотримувалось норм безпеки, і було бомбосховище безпосередньо. Тому всі залишились живі і неушкоджені, але окремі будови зазнали таких руйнувань, що не підлягає вже відновленню. На жаль, ворог продовжує порушувати правила ведення війни, руйнує цивільні об'єкти, об'єкти цивільної інфраструктури, в даному випадку освітній заклад. Нічого, все буде Україна, перемога буде за нами, переможемо, все відбудуємо, буде ще краща школа, ніж була.